Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Детальніше будемо спілкуватися із бійцем із цього напрямку. Це Максим Морозов, позивний Лютий, майор МВС, офіцер Легіону Свободи. Долучається до нашого ефіру. Максиме, мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава. Отже, давайте ми розпочнемо із загального окреслення з вашої перспективи, з вашого погляду. Те, що зараз там відбувається, можливо, по градації інтенсивності ви нам окреслите у порівнянні позавчора, вчора і що відбувається сьогодні в Авдіївці? Плюс, звичайно, значить, цей наступ достатньо серйозний. Він наймасштабніший за весь період війни. Починаючи зранку 10 жовтня, ворог відіслав в атаку до 2000 одиниць живої сили, живих москаликів, ще живих, і десь, ну, таку мінімум на той сегмент, який я міг спостерігати, це мінімум 50-60 одиниць техніки броньованої, це танки, це БМП, тобто різна броньована техніка. Скільки залучалося техніки загалом по на цих трьох напрямках їхніх основних ударів, я думаю, вже будуть офіційні якісь статистичні цифри. Я буду казати лише те, що я міг бачити сегментно. Це все супроводжувалося шаленою кількістю ударів і шаленою кількістю авіаударів, тобто авіаракетних ударів. Можливо, я помиляюсь, але я десь нарахував близько 50 авіаударів за добу. Це були як НУРСи, це були як ракети типу Х, це могли бути Х-29, Х-38. Ну, тобто, це вже тих спеціалістів, питання до вузькопрофільних спеціалістів, які можуть з точністю сказати, що це за ракети. Але ракетів було дуже багато. Якщо от ви десь зараз в якомусь місті, і ви пам'ятаєте, що там політає ракета, хай, можливо, трошки іншого типу, то ви все чуєте. Коли ж таких ракет за добу політає 50, і Авдіївка там набагато менше, ніж будь-який обласний центр, чи, допустимо, навіть деякі районні центри, там, допустимо, той самий Коваль, там, вони більше за Авдіївку. І тому, коли в цьому вузькому проміжку є така інтенсивність авіаударів, це дуже і дуже насправді важко перенести, дуже і дуже важко не дрогнути від цих авіаударів, тому що величезна кількість ударів на коксохімічний завод, величезна кількість ударів по самому місту і величезна кількість ударів по населених пунктах, які знаходяться близько до Авдіївки, величезна кількість ударів по позиціях. І це все під артудари. Тобто артобстріл ніхто не відміняв. Це не те, що була тільки авіаційні удари, працювала тільки авіація. Ні, арта ворога працювала достатньо плотно, достатньо прицільно. Тому величезний такий вал був підготовки. Він продовжувався весь процес наступу. За 10 жовтня там достатньо сили опору і оборони взаємодії між собою надали ворогу достатнього враження. Так, на мій погляд, в одиницях москалях це вичислюється поза 500 москалів, які, якщо й дійшли Авдіївку, якщо й ступила нога москаля на Авдіївську землю, то тільки без голови, і так вони, можливо, досі дійшли. Техніки також за моїм спостереженням було знищено декілька десятків. Вже там Генштаб через статистичні відділи і інші там СУВ дають цифру там 98. Тобто дійсно вал техніки, ви маєте розуміти, що це був дійсно повномасштабний наступ на Авдіївку, якого ще не було. Після цього, коли перша хвиля була, я так можу з певністю сказати, погашена, і ворог в перший день не досяг цілей, і на другий день 11 вже він і сьогодні вони атакують малими групами піхоти. Тобто піхота, працює піхота, вони заходять 8-20 чоловік, намагаються такою тактику перевести. Після такого, скажімо, валу атаки ця тактика, зміна, вона має певний шанс на успіх, якщо піхота, яка в обороні, тобто ми зараз в обороні в окопах дрогне. Ну, по тому, як я спостерігаю за бійцями, я думаю, що наші піхотинці не дрогнуть і, відповідно, зможуть вже ці атаки відбити.
Єдине, що зараз ще вже третій день, авіація надзвичайно їхня, надзвичайно потужно працює. Вони тільки сьогодні вже кількість ракет, я не можу сказати, яких вони випустили по місту, по об'єктах інфраструктури. Я думаю, військова адміністрація скаже згодом, коли це буде можливо. Тому що, по моїй дані, вони обстріляли і Авдіївську лікарню вже, тобто коли не можуть зламати нашопів, вони б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури. І наскільки в мене є інформація, вони зараз оці ракети поприлітали по Авдіївській лікарні. Тобто це звичний формат виливання ненависті москаля на цивільне населення, коли він не може здолати в бою українського воїна. Тому ракетні обстріли продовжуються, спроби штурму продовжуються, вони, звичайно, в об'ємах зменшились, але вони є. Працюють БПЛА, наші працюють, їхні БПЛА працюють і працює авіація. Дуже надіємося на розуміння людей, які допомагають армії, що зараз в Авдіївку знову знадобляться певні БПЛА. І я думаю, ті підрозділи, які зараз обороняють, будуть робити такі заяви щодо там збору на ці БПЛА. Тому всіх слухачів вашого радіо я прошу, коли ви побачите збори, якась авдіївська бригада буде робити на збор на Мавіки, допомагайте, бо дійсно цей штурм багато було чого втрачено при захисті української держави. Ну, так, це зрозуміло. Це дуже слушне нагадування до кожного українця, який хоче з тилу допомогти нашій армії. Тобто, от якраз ви фактично зняли мене це запитання. Я так розумію, що втрати, як мінімум, у техніці, зокрема, такі як безпілотники, зрештою, і багато дронів камікадзе довелося, вочевидь, на погашення цих навал використати. Ось зараз по цьому аспекту будуть виникати, ну, не те, щоб труднощі, але необхідність буде в Авдіївського гарнізону нашого, правильно? Так, звичайно, труднощі. Ми маємо запас на той на другу хвилю. Ви розумієте, що ми не можемо, так би мовити, всі використовувати і залишитися завтра ні з чим, тому що Кацап може знову перейти в наступ, перекинути сили з Лиманського напрямку і так далі. Але те, що необхідність, потреба буде оголошена або вже в приватних розмовах там оголошується волонтерам, це цілком нормально і особливо в так званих дронах камікадзе FPV. Тобто це є потреба і вона буде тільки збільшуватися на нашому напрямку. По Мавіках вона різна, ця потреба, бо, ну, скажімо, відділені підрозділи, хтось втратив багато Мавіків, а хтось там одному просто потребує просто в ремонті там заміни лопастей, там, допустимо, освітки там. Ну, тобто це різні можуть бути такі, але ті, що зараз є в наявності, воно ще вистачає, щоб гасити оці поступальні дії ворога і в разі там знову бажання залучити ті техніку, ну, окей. Пане Максиме, я, до речі, нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося з Максимом Морозовим, майором в МВС, про ситуацію на Авдіївському напрямку. Тож, пане Максиме, відтак, коли ви згадали такий цікавий об'єкт, який зветься Авдіївський Коксохім, величезне підприємство, яке, по суті, є, ну, по суті, неприступною фортецею, направду, щось на кшталт того, яким була і буде, я сподіваюся, Азовсталь або інші наші великі підприємства і металургійної, зокрема, промисловості, і іншої хімічної промисловості на сході України. Відтак, Авдіївський Коксохім в наших руках, він стоїть, і я так розумію навіть з вашої розповіді, що коли піхота ховається під землю в час ракетних обстрілів, от такі об'єкти, як Авдіївський Коксохім, ну це, направду, надзвичайно потужне місце для укріплень, правильно? Ну так, звичайно, будь-який добре окопаний і закопаний підвал чи бліндаж – це вже достатньо така можливий рубіж оборони. Звичайно, всі, хто в окопі, знають, що основна зброя піхотинця в окопі – це лопата. Тому, відповідно, чим глибше окопується, тим воно якось легше стає. Щодо Авдіївського Коксохіма, він надзвичайно зруйнований. Вороги по ньому б'ють фабами. Фаби 500, ну, тепер вже карта, це ж керована, 500, 250, і в принципі я
десь так, я не на коксохімії, я не, ну, якби, не маю туди доступу, я можу тільки біля нього їхати, дивитися, і, в принципі, мені, чесно кажучи, тоді туди заїжджати нема охоти, тому що по ньому б'ють надзвичайно сильно, і дійсно фабами вони його руйнують під ковінь в пошуках там якихось, можливо, підземних укриттів, які, можливо, зможуть використовувати потім українські військові. І саме один із таких напрямків їхніх ударів – це був якраз Коксохім. Вони намагалися через Тевікон, який біля Коксохіму, і через висоти, які там є, зайти на ці висоти, бо вони контролюють Авдіївський Коксохім і саме місто Авдіївка. Це був один із таких напрямків їхнього удару. Ну, їм не вдалося, і тому Авдіївський Коксохім залишається та й залишиться Україною. І висоти біля Авдіївського Коксохіма теж залишаються під контролем українських сил обору. Ще один напрямок, звичайно, тобто це була, до чого я веду, що це була достатньо продумана атака з не одного напрямку. І ще один напрямок був, це якраз удар на дорогу на село Бердичі через Степне для того, щоб перерізати дорогу, як єдину, яка веде до Авдіївки, і заявити про оточення Авдіївки. Це там теж москальня була зупинена, зазнала втрат. Тому, якби, дійсно, там Авдіївський Коксохім – це такий серйозна ціль, яку переслідують москальня. Ну і ще одна така, чому я кажу, що це продумана атака? Тому що вона була комплексна не тільки у форматі військовому, тобто піхота, авіація, броньовані групи, бронегрупи мається на увазі броньована техніка. Також вони діяли досить злагоджено у медійному форматі, інформаційному. Тобто вкид фейків, що вже Авдіївка оточена, що дорога на Бердичі перерізана, Бердичі взяті, саме те село, ключ, яке стоїть на цій дорозі, що вони взяли Тевікон, що вони заходять в Коксохім. І під величезним шквалом ударів і авіаракетних ударів миттєво перевірити цю інформацію не можна було. Тому вони розраховували саме на паніку, розумієте, на паніку бійців, які не хочуть бути в оточенні. Тобто, коли ти знаєш, що ззаді ніби, знаєте, за спиною свої, а коли ти, тобі вже кажуть, що за спиною теж ворог, воно може проводити паніку в одному, в десяти, таку, в геометричному процесі, проводити паніку в цьому підрозділі. Це, пане Максиме, але дуже цікаве, дуже цікавий, як якраз аспект. Давайте на ньому ми зупинимося трішечки детальніше. Чому? Тому що одне питання, коли всіляко говоримо і ми, і різні колеги мої, і в принципі, і військові, і всі-всі-всі-всі люди, дотичні до оборони нашої держави, говорять, не ведіться на російські вкиди, не звертайте увагу на їхню цю інформацію при кожному штурмі, тому що, пригадаємо лише місяць тому, так, Куп'янський напрямок. Вони вже брали Сеньківку, вони, це населений пункт поруч із Куп'янськом. Вони вже майже були у Куп'янську, передбачали, що ось-ось буде перемога, ось-ось буде оточення, розгром і тому подібне. Абсолютно те саме. Те, от що ви зараз розповідаєте про Авдіївку, було якраз 10 жовтня, коли перший день великого наступу на Авдіївському напрямку відбувався. Бердичі, теж саме село, про яке от ви розповідаєте, яке має важливе значення, воно розташоване так, що просто усвідомлювала наша аудиторія, на північному заході від Авдіївки, і там є висоти, як ви говорите, і шляхи важливі логістичні. Бердичі вони вже захопили давним-давно у своїх телеграм-каналах, і, на жаль, наша аудиторія, маю на увазі не радіо НВ, а загалом український інформпростір, він ведеться на це. Так от, тут вочевидь, з вашої відповіді, я розумію, що набагато важливіше не те, що думають цивільні люди, які сидять ось тут у Києві чи деінде в тилових містах, а як вони розносять цю інформацію далі до бійців на Авдіївському напрямку, щоб вони не переживали, що вони опинилися в оточенні. Ось це нам на них, вочевидь, головний вплив чиниться, правильно? Ну, дивіться, так, звичайно. Люди в Києві з цією повагою там можуть думати, що хочуть. А зараз головне те, що думає боєць на передку. Так? Тобто він зараз основний носій суверенітету української держави. Але коли починає жити, звати жінка, мама, дочка,
батько, і кричати в трубку сину, що ти вже в оточенні, син може дійсно дорогнути там чи чоловік. Так? Тобто на цю фейкову війну, яку веде Росія, і фейкові перемоги, які вона закидає в наш інформаційний простір, ведуться в більшості цивільні. Так, тобто це дружини, батьки, діти, вони починають переживати. Це чудове почуття, коли ви переживаєте і гордитеся своїми синами, чоловіками, дітьми, які зараз захищають Україну, українську державу. Але не треба їм ці фейки вливати в уха, тому що іде, уявляєте, іде ракетний обстріл, іде артобстріл, іде атака піхоти, іде техніка, і ще звонить, ну давайте, мама, дочка, дружина. Можуть, в принципі, бути перебої по зв'язку із командуванням, із підрозділами суміжними, тому що так, працює реп. І ви ж розумієте, зв'язок глушиться, а от дзвінок рідних не глушиться. Він проходить і в трубку бійцю заливається вся ця інформація на емоційному рівні. Тебе обманюють, тобі неправду сказали, вже кацапня в бердичах, вони вже контролюють дорогу. Слава Богу, приїжджає друг, ну, підмога, куди через бердичизна, якщо нормально, там от. Так що на ні, ми зараз вертаємося знов через Бердичі. Поїхали знов за чимось, за якимось запасом. Тобто, розумієте, воно то розраховано на якесь те суспільство наше, яке чомусь до цього часу, за такий час війни, не навчилося розбирати російські фейки, які просто, вибачте, смердять нафталіном і стандартністю. Вже можна той російський фейк, вже на першому слові зрозуміти, що то фейк. Але чомусь наше суспільство хоче оці фейки вірити. Я не поняв, наше суспільство в що вірить? В нашу перемогу, українську, в своїх захисників? Чи воно вірить в перемогу Кацапії? Тобто вже в українському суспільству, ну, як на мене, давно вони мали вибір зробити, що вони мають зрозуміти, що так, ворог сильний. І ну, оце, що роздували про чмонь, про ще щось, це неправильно. Як на мене, це неправильно. Ворог насправді сильний. І тому всі ці операції, вони в них йдуть комплексно. Крім військової, де інформаційна, економічна, вони всі йдуть комплексно. Релігійна в тому числі. Вони йдуть комплексно. Але ви повинні вірити в силу своїх захисників. І розуміти, що жоден з командирів, поганий він чи хороший, ніколи не захоче лишатися в оточенні. Він буде все робити разом з своїми бійцями, щоб уникнути в оточенні. Розумієте, чи уникнути даремних жертв, які може принести це оточення. Тому в них досить ворог сильний. Але треба до кінця теж суспільству триматися, допомагати захисникам. І особливо в такі періоди не треба, скажімо так, тріпати нерви своїм же ж воїнам. Навпаки, можна підтримати, якось, не знаю, залучити волонтерів, ще щось, позвонити в якісь телефони розради і там всі свої нерви, а не бійцю, якому і так зараз, вибачте, під ракетними ударами, ще дзвонять і починають. Ну, тобто, і це ж є, і це ж дуже багато. І це поширено, на жаль, от в наших цивільних людей. Пане Максиме, я, по-перше, нагадаю, що ми спілкуємося із Максимом Морозовим, з позивним «Лютий», майором МВС з району Авдіївки, про цей напрямок фронту. Проте, от, ну, я думаю, що ви зі мною погодитеся. Все ж таки не будемо узагальнювати, що всі люди ведуться на це. Але в чергове просто зробити такий акцент на тому, що не варто слухати російську пропаганду, навіть коли вони йдуть у великі якісь наступи. От цього не варто робити. На сам кінець хочу обговорити питання того, про що там пишуть, наприклад, аналітики Інституту вивчення війни. Вони, проаналізувавши атаки росіян навколо Авдіївки, дійшли до висновку, що фактично будь-які ось ці просування, вони можуть дати невеликі тактичні зиски ворогу, але навряд чи призведуть до чогось більш значного оперативного або тим паче стратегічного успіху. Ви, по-перше, з такою оцінкою погоджуєтеся, спостерігаючи за усім тим, що там відбувається? Ну, а по-друге, для чого тоді? Для чого вони тоді це все робили, втративши стільки так багато техніки і особового складу? Я почну з кінця і вашого запитання, і тоді вийде на початок. Перше, я бачу дві такі основні мети. Стратегічна – це в разі прориву перетягнути всі наші резерви, які задіяні на наступі в Запорізькій області, тобто щоб сюди були перекинуті резерви, і ми не змогли атакувати, ну це якщо логічно, да, не змогли атакувати на Запорізькому. Це ціль не досягнута. Друге, тактична
і символічна, так? Тактична і символічна одночасно. В чому суть тактичності і символізму? 9 років Авдіївки не може взяти. І навіщо цей символ українського форпосту було би взято, для них це був би величезний символ, це була величезна перемога, ну, яку б вони роздавали всі засоби масової інформації, навіть світові. Згадайте, як вони взяли Соледар. Маленьке 20-тисячне містечко з цього роздили таку... А тут Авдіївка, яка 9 років протистоїть на валі кацапів. Тому це символіст, а тактичність взяття Авдіївця – це можливість виходу на наступ в сторону Нью-Йорка, Констрах і Покровськ. Тобто, якщо логічно... Якщо ми з вами логічно. Ну, нелогічність якби є теж присутня в їхніх діях, і відповідно я так бачу. А щодо висновку аналітиків, я не тільки з ними погоджуюся, я мало скажу, їхні так звані успіхи, про які вони кажуть, на хід каравану не вплинуть. Караван іде, і караван рухається до української перемоги. Тому оці всі штурми, вони надзвичайно важкі. На жаль, українська сторона теж буде нести втрати і несе. Але такі штурми показують, що ворог звір цей поранений, звір в кутку, і він буде загнаний зараз в куток українськими силами опору, і він робить останні або передостанні ривки, небезпечні удари. Це дуже небезпечні удари. Їх треба витримати і перехопити ініціативу. Українська перемога, український наступ скоро почнеться і буде давати ті результати, які так ми всі чекаємо. Він вже дає результати. Можливо, не ті, які ми хочемо, але він дає. Тому український наступ і українська перемога неминучі. Дякую вам за те, що Максиме долучилися до нашого ефіру і ці важливі слова промовили. Я на сам кінець дві ремарочки ще від себе додам. Перше, якщо вже, друзі, хтось заглядає російську пропаганду, то почитайте, що вони писали учора і сьогодні пишуть про Авдіївку. А знаєте що? Абсолютно нічого. Тому що їхнім окупантам дали добряче там пописку під Авдіївкою і, відповідно, самі пропагандисти цей писок і закрили. Вони мовчать, нічого вже не говорять про Авдіївку, всі їхні перемоги здулися. Це перше. Щоб просто розуміти, зрештою, як вони впливають і, ну, і як вони брешуть. А друге питання, яким я хочу завершити, це те, що зараз їхня пропаганда більше занепокоєна тим, що Збройні Сили України знищили міст, який мав велике значення для логістики Авдіївського напрямку з боку ворога між, вочевидь, Горлівкою та Ясинуватою. Про це повідомляють якраз таки от та сторона пабліків. І нехай тепер переживають. А наші захисники, вочевидь, точно втримають. Зокрема, це ми і почули від Максима Морозова з позивним «Лютий», офіцера МВС, майора МВС, офіцера Легіону Свободи, який долучався до нашого ефіру. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.